Наступне питання про продовження оренди. Без проведення аукціону у нас будинку культури якраз орендує релігійна громада Святого Михаїла Української католицької церкви. І відповідно просить так само продовжити один кабінет. Вони орендували два, зараз хочуть один кабінет за загальною площею 32,7 квадратних метрів, безпеки незалежності 6. Пропоную це аналогічно так само проголосувати і підтримати. На комісії підтримали, чи є запитання? Нема. Ставлю питання на голосування. Прошу визначатися. Дякую. Результати голосування. За 21. Рішення прийнято одноголосно.